Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 29 березня, у п'ятницю, вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Клончук. Я дякую, що ви тут. Традиційно запрошую вас підписатися на мій авторський YouTube-канал. Якщо ви ще не підписалися, дзвіночок вимкнути, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Категорично українська вподобайка була б абсолютно доречною, якщо вам, звичайно, заходить цей формат подачі інформації з коментарями. Теж кажу, для мене це, я не соромлюся, ще одне джерело знань, ваші коментарі, бо, знаєте, одна голова добре, а багато очей, вух, і знань, і відчуттів. І якби ми тоді компілюємо з вами таку сталу картинку того, що відбувається навколо, аби знати, а не здогадуватися насправді, який стан речей. В попередній частині ми встигли з вами поговорити про стан речей на фронті, про успіхи, які є, яких немає, які ми сподіваємося, очікуємо, про тиск політичний, інформаційний, який здійснюється Росією на весь світ, який здійснюється якраз Україною на Сполучені Штати Америки, і яка тут є залежність, яка пропорційна залежність. Так що подивіться, і в тому числі президент сказав, за яких умов закінчиться війна. Це дуже важливо, звичайно, щоб почули в Сполучених Штатах Америки, і, звичайно, почули в усьому світі. Якби дуже прості історії. Так що запрошую вас дивитися цей випуск. А щодо практики, бо ми вже теж говорили, наприклад, є допомога, яка нам підходить, фактично, яку ми можемо використовувати, а є допомога, яка, сказано, що все ок, да, проартикульована велика допомога, по факту вона, як от танки британські Челленджер, використовуватися не може. Але чекаємо на Гріпени, чекаємо на F-16, на яких там займаються наші пілоти. Німеччина, до речі, на тлі висловлювання Шольца, він ще раз категорично сказав, що жодного Таурусу в Україні не буде. Крапка. Так що я думаю, що з цим треба забути тему, почекати, коли, може, таке МС правильно приїдуть зі Сполучених Штатів Америки, якщо там щось в голові відбувається. Можливо, вони щось знають, але знаєте, як інколи це от знають, але по факту не розуміють. Ну, так потім виходить. Так от, Німеччина оголосила про надання чергового пакету військової допомоги для України. Там автомобілі підвищеної прохідності, боєприпаси для танків, 18 тисяч снарядів, 14 безпілотників розвідувальних, є, ну, там різних модифікацій, 30 безпілотників, 5 антидронових датчиків і глушилок, 180 польових комплектів для виявлення безпілотників, машини для розмінування, мостоукладчики, броньовані евакуаційні машини, інженерні машини, 11 мінних тралів. Є термінал Садком, інфрачервоні камери, автомобілі для прикордонної служби, вантажівки Цетрос. Ну, хто бачив ці Цетроси, ну, вони вражають. Навіть, ну, Києвом інколи так проїжджають ці Цетроси, ну, просто такі, ну, машина. Гранатомети, боєприпаси калібру 40 мм, маскувальні сітки, пончо, генератори. І от що мене порадувало, я думаю, всі, хто там говорить про протиповітряну оборону, до передачі готуються ракети до систем «Петріот», окрім того, що там бронемашини «Мардер» і 70 інфрачервоних камер. Да, звичайно, «Петріот» це нам дуже необхідно з тих, що «Петріоти» є. Але що стосується загалу політичної картинки Німеччини, звичайно, вона зараз розділяється по лінії допомога, не допомога, переговори чи виведення росіян за межі України. Причому Шольц якраз в другому варіанті каже, що Путін може припинити, встановити мир і припинити війну одразу, як тільки забереться з території України. Далі можна починати розмовляти. В принципі, Шольц демонструє свою готовність до розмов в цьому контексті, напевно, з Путіним. Але дружбан Путіна, Шрьодер, як і раніше, він теж якось присутній потихеньку в медійному просторі, хоча з ним намагаються навіть поруч не стояти. От реально, на тих заходах, куди він, як колишній канцлер, там, і очільник партії, в тому числі і Шольца, навіть запрошуючи, його одразу там відсаджують усіх, щоб навіть там в одному кадрі не перетиналися. Випадково, щоб в одному кадрі не з'являвся Шольц і Шрьодер, навіть не стоячи поруч. Але тим не менше, Шрьодер цей вважає, що його особисті стосунки з Путіним допоможуть завершити війну в Україні. Ми багато років добре співпрацювали. Ну, як співпрацювали? Ви здавали Німеччину Путіну. Давайте теж відверто говорити. Можливо, це все ще може допомогти знайти рішення за столом переговорів, адже іншого рішення не існує. От якраз Шрьодер під час перебування на посаді канцлера Німеччини 98-7 роки, 2005, я перепрошую, каріфанився з Путіним і зараз, по суті, є співробітником газопровідної компанії Nord Stream, він там начальник великий,
І хоча він і назвав російське збройне вторгнення в Україну фатальною помилкою, але так і не відмежувався від Путіна і не сказав, що я не буду працювати, да? А бабосики там цікають, да? Путін платить йому зарплату. Керівництво Соціал-демократичної партії Німеччини через це цурається, власне, Шрьодера, про що я кажу, але виключити екс-канцлера з партії не вдалося. На запитання, чому він, незважаючи на десятки тисяч вбитих і військові злочини, доведені, верифіковані навіть Організацією Об'єднаних Націй, росіян в Україні, продовжує товаришувати з Путіним, Шрьодер сказав, ну тут має місце інший вимір. Ну, звісно, ми ж знаємо, бабло перемагає будь-яке зло. Екс-канцлер виступає за запуск нової посередницької ініціативи на урядовому рівні. Франція і Німеччина повинні взяти на себе ініціативу в цій справі. Ну, правильно, хай він і Саркозі, хай там Саркозі випускають з в'язниці, і вони зі Шройдером поїдуть, значить, з Путіним розмовляти as usual. Да, абсолютно. Очевидно, що війна не може закінчитися тотальною поразкою жодної із сторін. 38-ма паралель. От якби так вони, да, обговорюють. Тепер Євросоюз. По Євросоюзу вони представлять план закупівель зброї для України до кінця квітня. Це ж з урахуванням того, що президент Зеленський каже, що там кінець травня, початок червня, очікуємо на наступ Росії, так тільки боєприпаси, точніше, почнуть розмовляти про постачання наприкінці квітня. Це видання «Політико», і пише воно, що його презентує голова дипломатії Європейського Союзу Борель. В документі викладено кроки з нарощування фінансової і військової підтримки України, зокрема, спільні ініціативи є щодо зброї. Політико зазначає, що Борель також активізує зусилля щодо укладення угоди про виділення наступного траншу в розмірі 500 мільйонів євро в рамках Європейського фонду миру, який нині блокує Угорщина. Але сподіваються, що вони обійдуть це блокування. Тепер щодо Кореї і спроможності. Це дуже серйозна історія, хоча, здається, вона там відбувається за океаном, Рада безпеки ООН, але питання про санкції, які незабаром би повинні були закінчитися стосовно там різних варіантів обмежень по торгівлі і розповсюдження зброї від Північної Кореї, про які, до речі, свого часу якби в негативі висловлювалася і Росія. І не було щодо цих обструкцій жодних вето ні від Росії, ні від Китаю. Але цієї ночі відбулася, ну, така подія, друзі, яку, наприклад, нашому МЗС очільник Кулєба назвав «явка з повинною». Насправді Росія виявилася єдиною країною, навіть китайцю не наважився зробити. А ну, я думаю, що в них там гра, вони ці всі ролі між собою розподіляють. Китай же, що він же миротворець, як він може дозволити зброю, якби, да, продавати Північній Кореї. А росіянам все одно, їм треба там показувати, що вони вселенське зло. І сьогодні Росія була єдиною країною, яка наклала вето на резолюцію ООН щодо санкцій проти Кореї Північної. Ветування Росією проєкту резолюції Ради безпеки ООН щодо продовження моніторингу санкцій проти КНДР може свідчити, що Москва вже не приховує своє використання зброї з Північної Кореї. За словами Кулеби, це голосування стало черговим прикладом того, як незаконна присутність Росії в Радбезі ставить під загрозу глобальну безпеку. Ну, закликав всі миролюбиві країни рішуче засудити це вето і згуртуватися, там все як має бути. Давайте так, щоб розібратися, про що мова. Насправді, 13 країн-членів Ради безпеки проголосували за продовження мандата групи експертів, які надають допомогу в роботі комітету санкцій щодо Північної Кореї. А це ті, які контролюють, щоб Корея нікуди не відправляла свою зброю. Ну і щоб військові технології до них не заходили, і за це лежать там санкції. Тепер відбувається, значить, продовження цієї місії, треба голосувати, знову ж таки, на Радбезі. Китай, як от я й кажу, утримався, а Росія проголосувала проти, по суті, блокувавши продовження роботи цієї місії. Тобто, після завершення голосування, коли стало відомо, що рішення не ухвалено через вето Росії, заступник постійного представника США при ООН спрогнозував більшу безкарність Пхеньяна в майбутньому. КНДР ставить під загрозу глобальну безпеку через розробку балістичних ракет дальнього радіусу дії і свої зусилля з обходу санкцій. Пам'ятаєте, я на початку давав вам висновок Інституту дослідження війни, що росіяни напряму там вже там пхають голосно балістику такої потужної роботи з Пхеньяну. От чому.
Вето засудило, як я вже дав, і МЗС України, там серйозний підрив міжнародного режиму. Тобто 14 років група експертів відігравала важливу роль в здійсненні незалежного і об'єктивного моніторингу і розслідування дотримання санкцій щодо Кореї, викриваючи незаконний розвиток Пхеньяном ядерної ракетної програми в порушення відповідних резолюцій Радбезу ООН. Тобто не давали їм це робити. А тепер, коли пішов у них потік грошей, ну десь реальних грошей, десь пальним, як розраховуються росіяни, то, в принципі, там Кім Чен Ын почав думати, що він якби нормальний такий, він може впливати. Тобто через російське вето група експертів буде змушена припинити свою діяльність з 30 квітня 2024 року. МЗС України вважає, що зловживання своєю нелегітимністю підриває безпеку. Ну, я вже сказав, Росія застосувала вето саме тоді, коли група експертів офіційно взялася за розслідування порушень Москвою, запровадженого проти КНДР режиму збройного ембарго внаслідок закупівля в Пхеньяну озброєнь і боєприпасів, зокрема балістичних ракет, які використовує російський агресор в війні проти України. От чому і кажуть, що явка з повинною. І вони таким чином припиняють роботу місії, і типу все законно відбувається. От розумієте, да, такі от демократичні інструменти, да, з правом вєта, які в результаті впливають на те, що ми будемо знову на голову отримувати, на жаль, але цю балістику із Кореї. Ну, тобто, міжнародна обструкція тут не працює. От так от хитро закрутили. То, може, тут щось міняти треба. Вони ж не зупиняються, і є інформація про те, що слідком їх намалював, по суті, український слід терактів в Москві. Там заявили про наявність доказів зв'язку терористів з Крокусом. Вони, бачите, скільки вже там, майже тиждень вони крутили, як знайти, і дійшли до того, що якби з грошима краще криптовалюта. От криптовалюта, вона ж типу не досліджується, звідки вона приходить, куди приходить, а досліджується. І, значить, з України, абсолютно. Стверджується, що виконавців теракту знайшли дані про походження значних сум грошей і криптовалюти з України. Ну, те, що грошей там сміх і гріх, там на картку перераховували. Хоча в Білому домі ще раз заявили, що США письмово і заздалегідь попереджали Росію про теракт в Крокусі. Це була заява координатора і стратегічних комунікацій в Раді нацбезпеки Білого Дому Джона Кірбі. При цьому він назвав нісенітницею ствердження Російської Федерації про причетність України, заявивши, що очевидно, що відповідальність несе ісламська держава. Це його цитує Guardian. І там було таке словосполучення, насправді, яке він видав, Кірбі. «Мій дядько казав, що найкращі продавці гною часто носять зразки у роті». Ну, це історично, я не знаю, там ковбої якісь. Ну, тобто гнів чи навоз, да, як то кажуть, гнів у роті. Так от, російські чиновники здаються досить хорошими продавцями гною. От так сказав Кірбі, хоча Захарова не знайшла нічого краще, це яке офіційний рот цього Лаврова, ну, очевидно, вона носить в роті якийсь гній, але відреагувала на цю заяву так, що в російській мові таких прислівень немає. Ну, ми, типу, не розуміємо, про що йдеться. Ну, значить, нормально, да, обклали. Ну, щодо їх там потенції, які є, ну, якщо вже Корея в них основний постачальник зброї, то обвальне падіння виробництва бензину в Росії після нальотів українських безпілотників, ну, в контексті там найбільших цих НПЗ, змусило Кремль звернутися по допомогу до Григорича. Щоб уникнути дефіциту пального і палива як такого, Москва починає закуповувати білоруський автобензин, причому обсягами 100-150 тисяч тонн на місяць. Про це якраз напередодні був такий міжнародна товарно-сировинна біржа в Санкт-Петербурзі. Там повідомив очільник комітету енергетики Держдуми. От вона така потужна енергетична наддержава, яку називали ще бензоколонкою там щонайменше Європи. Все, пішла по закупівлю до Білорусі, а значить це має вплив. Ну, значить, треба продовжувати. Ну і обструкції по напрямку грошей, звичайно, не секрет. На початку війни чемоданами, валізами, рюкзаками, чим завгодно, контейнерами вони вивозили кеш в бік Об'єднаних Арабських Еміратів, скуповуючи в тому числі і нерухомість. Я тоді ще жахався, що насправді такі були правила в Об'єднаних Арабських Еміратах. Вони не питали, звідки гроші. Вони просто брали, клали на рахунок. І за великим, ну, далі ці вже гроші могли б там гуляти по світу і бути легальним. А тепер потік російських грошей в Об'єднаних Арабських Еміратів став сповільнюватися і навряд чи зможе збільшитися. Банки країни стали ретельніше дотримуватися західних санкцій. І от Bloomberg, наприклад, дає знання, що деякі особи, які прибули з Росії, тепер розглядають можливість
переїзду в новій юрисдикції, тобто не буде Дубайської Народної Республіки, бо грошей не стане. Або навіть повернення додому. Російські організації, що відкривають рахунки, ну, компанії, фірми, тепер з більшою часткою ймовірності зіткнуться з пильною увагою з боку місцевих банків. Взагалі, я, наскільки от я спілкуюся із своїми знайомими, вони кажуть, що в Дубаях наразі, ну, фактично неможливо росіянам відкрити якийсь бізнес. Як тільки є російський паспорт, то значить, то в банках є величезне питання. З українцями там звичайна процедура, там ніколи не було легко відкритися нашим, але принаймні без обструкцій. Тобто українці там плюс-мінус якби йдуть на загальних умовах. Об'єднані Арабські Емірати піддаються посиленому тиску з боку США з метою боротьби з потенційним ухилянням від санкцій. От, наприклад, там імміграційна там компанія одна з каже, що деякі з її російських клієнтів або скоротили свої активи в сфері нерухомості в Дубаї, які вони купили там 2 роки тому, або зберегли невелику базу і вже повернулися в Москву. Банкіри з Дубаю заявили, що деяким росіянам, які потрапили під санкції, банки просто відмовляють одразу на вході в обслуговуванні, бо, наприклад, деякі люди, які мають політичні погляди там або зв'язки з особами, що перебувають під санкціями, також зіткнулися з труднощами під час роботи з банківськими рахунками. Це ж саме, що робить і насправді Швейцарія, я вам вчора до цього доповідав. І, до речі, вже так закінчуючи з цією Росією, я був приємно вражений вашою реакцією на вчорашній мій, одну з моїх інформацій стосовно Алли Пугачової, яка сказала, що вони там, ну, якби ідіоти і не розуміють, що їм небагато залишилося. Мені сподобалося, де багато коментарів було в плані того, що Пугачова може там передбачати якісь там перспективи, ну і дай Боже, насправді. Але при тому, при всьому, от в неї така захисна реакція, бо от пишуть, що російські пабліки, що її от незабаром можуть визнати іноагентом, причому прямо до її ювілею. І це якраз теж накладає відбиток, причому, що Генпрокуратура Росії передала відповідний запит до Мін'юсту, а відомство почало вивчати таку можливість. Наразі активно перевіряють джерела фінансування співачки, а також є різні висловлювання, в тому числі і про те, що нормальні люди не збираються повертатися до цієї Росії. Ну і після того, як там оці от органи зберуть необхідні докази, 10 днів, і буде ухвалено відповідне рішення, в такому разі іноагентом народну артистку можуть оголосити там тижнів за 2. Ну, в них так по п'ятницях це йде, 12 квітня на День космонавтики, при цьому 15 квітня Пугачові виповнюється 75 років. І от це дуже такий симптоматичний момент. Але побачимо, це просто в розвиток, я бачу, що багато людей, які все ж таки пам'ятають цю артистку і знають її політичну позицію. Тепер щодо ситуації з Польщею. Давайте вже повертатися до нас. Вчора достатньо яскраво, багато світлин, там Шмигаль в костюмі з краваткою, все так солідно. Да, але по факту, поки що погляд зі сторони. Ольга Стефанишина, да, наша пані віце-прем'єр з питань європейської євроатлантичної інтеграції, сказала, що на старті цих переговорів ми не маємо діалогу з Польщею стосовно розблокування кордону як такого. І з боку польського уряду не видно готовності до поступок. Це те, що йшло перед цими переговорами, з якою позицією, якби, чи з якою філософією, ментальністю ми туди їхали. Ну, я маю на увазі наша делегація. Маючи переговори щодо моніторингу експорту і імпорту певної продукції, ми не маємо діалогу стосовно того, як завершити кризу цих жовто-жилетників на кордоні. За її словами, з боку польського уряду не видно готовності до поступок. Вона вважає, що уряд Польщі сам має бути зацікавлений в тому, щоб врегулювати ситуацію всередині країни, оскільки криза вже має ширший порядок денний, аніж просто Україна, бо це блокування, як ми бачили з вами, хто там в Польщі і на кордонах з балтійськими країнами, і на кордоні з Німеччиною. Це комплексна внутрішня ситуація, також пов'язана з виборами, і ми готові піти на зустріч полякам. Ми перебуваємо з ними в діалозі, але на сьогодні ми не бачимо розуміння стосовно того, як завершити цю кризову ситуацію. Тобто весь набір, арсенал юридичних інструментів, ну, якби ми в повній бойовій готовності. Водночас ми розуміємо, що такий юридичний процес мав би сенс в умовах більш мирного часу. Це мається на увазі Світова організація торгівлі, плюс там апеляція до ЄС, це тривалий процес, але пам'ятаємо, що ми в тому числі і від Польщі залежимо від початку наших перемовин по членству в ЄС. А це теж певні умови від тих країн, які є наразі членами ЄС. Що стосується, значить, заявок, які були вчора пролунали, там готовність, неготовність, Україна і Польща близькі до рішення щодо зернового питання так дипломатично, однак воно може всіх не влаштувати. Це реляція від Дональда Туска.
Зеленського, ні прем'єр Шмигаль, ні я, ми не будемо мати 100% задоволення, 100% сатисфакції, але в цьому полягає сучасна політика. Україна і Польща шукають рішення, які, можливо, не будуть усіх повністю влаштовувати, але які захищають основні інтереси польських фермерів і польських виробників, а з іншого боку українських. Ми шукаємо і ми близькі знайти такі рішення. Ну, що сказав Микола Сольський, це, як я бачив з різних реляцій, така акула. Там, да, треба віддати належне, яка рве там за наших виробників і постачальників, міністра аграрної політики. Україна і Польща не змогли домовитися про транзит українського зерна через польську територію. Оце вечірня реляція. І уточнив, що зустрічі відносно транзиту будуть продовжуватися. Питання транзиту українського зерна через Польщу стало, по суті, наріжним каменем цього конфлікту з місцевими фермерами. Вони вважають, що Україна в такий спосіб все одно продає зерно на території Польщі. При цьому міністр налаштований оптимістично. Зараз ми набагато ближчими є до розблокування кордону, ніж були там, скажімо, ще вчора. Ну і, до речі, він додав, що очікується заборона Єврокомісією транзиту і експорту на територію Євросоюзу, відповідно, з цього збіжжя з Росії і Білорусі. Тобто і не просто збіжжя, а взагалі всіх товарів. Ну, це би трошки нам би розвантажило, принаймні, враження стосовно цієї ходи. Звичайно, що за цими жовто-жилетниками, ну, це банальність, секрет Полошинеля, ми вже, знаєте, з вами собаку з'їли, ми одразу бачимо, де, що, які вуса, ноги, вуха, стирчать руки з тої чи іншої події. Те, що за цими жовто-жилетниками стояли відповідні організації, чи принаймні вони використовували з Росії, можливо, з Білорусі, але все одно це те ж саме. Так от, виявляється, після того, як почалися ці контакти, от вже там на рівні уряду, ну, очевидно, дана команда, плюс розслідування, я вам казав, журналістські розслідування, які проводили вже не тільки українські журналісти, а в такому пулі з польськими колегами, і діватися немає куди владі Польщі, бо вона, якби, може в якийсь момент виявитися до стіни притиснута, та ще й в плані розслідування ще й можуть вийти на певні потужні прізвища, які стояли, ну, по факту за цим всім жовтожилетним рухом. Так от, для того, щоб цю тему якось там пригальмувати в плані розслідування, вони вирішили, знаєте, як то кажуть, якщо не можеш впливати на розслідування, спробуй його очолити. Ну от в Польщі заявляють, що викрили шпигунську мережу Росії. Завданням російської агентури було, зокрема, шкодити країнам і структурам ЄС, передусім через поширення дезінформації, в тому числі щодо війни Росії проти України. Ціллю було, зокрема, дискредитувати Україну. Це речник міністра-координатора спецслужб Яцек Добжинський. В своїй діяльності мережа використовувала там відповідний інформаційний сайт. Там публікували проросійські статті, інтерв'ю, коментарі щодо міжнародної ситуації. Цей портал був створений для діяльності на користь Росії, передусім, щоб дезінформувати і ослаблювати позиції Польщі в Євросоюзі, ослаблювати європейські структури. І один з фігурантів слідства, громадянин Польщі, який був близький до польських і європейських політичних кіл, серед іншого в Європарламенті він виконував завдання на замовлення Росії, пропагандистські, дезінформаційні, а також політичні провокації. Як все дивно закручено, да? Ніхто ж навіть не здогадувався, як вони отак працюють. Ну і навіть от реляція прем'єр-міністра Бельгії, пана Де Кроу, деяким євродепутатам платили за поширення розпропаганди. І зараз платять. Ну ця тема не закінчена. Як вони такі сліпі і думають, що це ні на що не впливає? Бельгійські спецслужби в тісній співпраці з чешськими колегами викрили російську пропагандистську мережу. Це заява бельгійського прем'єр-міністра. Йдеться, зокрема, про новинний сайт «Голос Європи». Це от і вищі поляки про це говорили. Який фінансувався ким? Медведчуком. І проводив російські операції впливу, бо вони прекрасно розуміють, що вдарити по Україні можна набагато легше через Західну Європу і через сталість системи. Ну, і знову ж таки, використовуючи демократичні вважені. Ну, знайшли їх, але вдарити по Україні, ну, в контексті, звичайно, нашого закону про мобілізацію, це при тому, що Верховна Рада, здається, на канікули наша пішла, так? Да? Але законопроект про мобілізацію готовий на 95%. Це от дані цього ранку. Це заступник голови парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Желізняк дав знання. За його словами, комітет з питань оборони завершив розгляд 4051 поправки з 4266 правок.
значить, в цьому документі. Тобто, фактично, там 200 залишилося, але, бачите, 4 тисячі пройшли. Так що будемо бачити і чекати на драфти, бо різне з'являються інформації. От і після того, як ми там з вами чули про примусову доставку до ЦЦК з Франківщини, да, там 40 тисяч, та цифра розлетілася дуже швидко по мережі. Так от і в Полтавській області ТЦК звернулися до поліції з проханням доставити у військкомати близько 30 тисяч ухилянтів. Це речник полтавського ТЦК СП Роман Істомін заявив, всі чоловіки отримали повістки, я так розумію, офіційно підписали, все як має бути, але не проігнорували їх. Тож, згідно з процедурою, поліція за зверненням ТЦК має доставити цих людей до військкомату. Там 40 тисяч, тут 30 тисяч. І ще поліція їх буде шукати. Ну. Так, стосовно наступної частини – телеграма. Да, багато, ми про це давно з вами починали говорити, напевно, одні з перших в мережі, але тим не менш, те, що вони під колпаком, до гадалки не ходи, ще раз кажу, дуже проста річ, яка є в Росії. Якщо якась структура, яка займається медійкою, інформацією, є значить, прийнятою, або approved, як кажуть, Роскомнадзором, все – це значить, що вони повністю під ФСБ. Тобто вони повністю мають дзеркало, доступ до кодів. Ну, абсолютно. Це в них такі правила. Тому Телеграм є якби прийнятим Роскомнадзором. І тому дуже легко, ну, звичайно, це нормально говорити. Як сказали СБУ, Телеграм співпрацює, значить, із ФСБ. Ну, абсолютно. Це представник Департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави в сфері інформаційної безпеки доповів. Перш за все, СБУ відстежує, де знаходяться сервери Telegram. Пам'ятаєте, це було в залежності, як обмежувати діяльність Телеграму, чи обмежувати її взагалі, чи дасть Дуров інформацію, де знаходяться його сервери. Я думаю, що Дзузьки він дасть, але висока ймовірність того, що вони є на території саме Росії. Друга проблема Телеграму, його власники і розробники є громадянами Росії. Більше того, я ще раз скажу, про що в нас поки що не говорилося. Пам'ятаєте, кілька днів тому почалася така навала інформаційна на типу Телеграм, в Телеграм, в месенджер телеграмівський, на телефони росіян почали масово приходити там пропозиції про участь в терористичних актах. І тоді Пісков вийшов і сказав, я звертаюся до Дурова, ви, будь ласочка, там якось полагодьте цю історію, бо це ж про тероризм, це не все. І ви знаєте, ти одразу відреагував, буквально цього ж дня Дуров відреагував, і оце вчора була інформація, я бачив, що всі це друкували, що там буде штучний інтелект, якось люди самі будуть вибирати, від кого хочуть, від кого не хочуть. Ну, одним словом, реакція безпосередньо пряма, тобто навіть з екранів телека Пісков звернувся, Дуров прийняв і зробив, якби, да, зробив те, що повинен зробити людина, яка залежить від Федеральної служби безпеки. Не більше і не менше. Це просто якби деталь, але вона красномовна. Друга проблема, як я вже сказав, це громадяни Росії, проблема Телеграм. І третя, як кажуть в СБУ, ми бачимо чітку співпрацю Телеграма з Роскомнадзором, ФСБ, коли потрібно ФСБ заблокувати будь-який канал на території Росії, Телеграм виконує ці вказівки моментально. Так само, як і всі інші. Служба безпеки вживає певних заходів з деанонімізації адміністраторів різних телеграм-каналів, спрямованих на деструктивну діяльність. Іноді частину з них вдається заблокувати, але Телеграм не прислуховується до прохань України. Ну, Україна не Росія. А до прохань Росії, звичайно, безпроблемно. Ну і додають от наші, якщо ви хочете користуватися Телеграм, а при тому, що ви хочете зберігти якусь там безпековість, секюрність своїх повідомлень, то має стояти VPN. До того ж, Телеграм, щоб ви теж розуміли, зберігає всі ваші дані. Я в тому, ну, пам'ятаєте, я вам розказував історію жінку, яка там видалила Телеграм, і показали всю розраховку за останній рік. Просто тупо показали. Тобто Телеграм зберігає, це СБУ наше каже, всі ваші дані назавжди, навіть якщо ви їх виділяєте. Ось така от структура з цим Телеграмом. Ну, друзі, звичайно, там мандрувати мережею – це одне, і кожен зараз визначається. Я думаю, що абсолютно нормально, вже правда, після війни якби державні органи повідключати від Телеграму, бо не маємо, що там знати. Особливо в тих місцях, де наші люди ж не соромляться, і контракти пересилають, я ж кажу, і цифри пересилають. Ну, це теж якийсь елемент знань для нашого ворога, і на майбутнє в тому числі. Бо в Західній Європі, в Штатах Телеграм же ж, ну, ви мені ж скажете, не є дуже популярним, правильно? Там всі знають, чи, хто за цим стоїть. І якби більше до вподоби користуватися месенджерами, за якими росіяни взагалі не існують. А в Росії це дуже поширено.
Так, по мандрах ми вже говорили, що розвивається залізничний транспорт. Це до того моменту, коли відкриється небо в Україні. Всі країни навколо хочуть щось взяти з нашого трафіку. В Польщі Варшава ще один аеропорт будує, в Жешу вже Люфтганза літає, Жешув ніколи не бачив ту Люфтганзу. Да, все. А тепер ще і Словаки якось прокинулися, правда, можливо, могли і раніше прокинутися. Ну, але новий міжнародний залізничний маршрут планують запустити цього року з Києва до Кошиці. Словаччина. Уряд Словаччини вже схвалив пропозицію України щодо запровадження прямого залізничного сполучення. За планом, з Києва потяг буде доїжджати до станції Ганіська, що біля Кошиць, через прикордонний перехід Павлово-Матовське-Войковце. Ну, це такий спеціальний перехід. А там будуть хабами організовані автобуси, які будуть розвозити пасажирів буквально з цього потягу до вокзалу і аеропорту в Кошицях. Тобто, щоб не тільки там Румунія піднімалася, ну, я не знаю, як через Угорщину в аеропорти, але очевидно ж їздять. А Польща там розвиває, ну, це буде і Словаччина. Але ми сподіваємося, що, як сказав президент, 5-7 патріотів все ж таки розвантажать нам, закриють небо. І таким чином ці гроші будуть залишатися в Україні. І ще один такий момент. Відслідковуємо з вами Олімпіаду. Знаєте, напередодні в нас була делегація із парламенту Франції, була мер Парижу. Очевидно, що були і спортивні розмови з цього приводу, Олімпіада в цьому році, безпековий фактор. І якось симптоматично, якраз якби після смак цього візиту, очільник Міжнародного олімпійського комітету, цей Томас Бах, заявив, що йому вдалося вмовити Росію, Україну не бойкотувати Олімпіаду в Парижі. Він зазначив, що всі залишилися незадоволеними ухваленими санкціями, хтось вважає їх надмірними, хтось недостатніми. Однак, на його думку, їм вдалося знайти золоту середину і завершити дискусію щодо допуску російських спортсменів до майбутніх Олімпійських ігор. Я до чого? Чекаємо зведену офіційну інформацію від нашого відповідного регулятора, від Міністерства молоді і спорту, який розкаже нам, на яких засадах ворог буде брати участь в Олімпійських іграх, а в яких моментах не буде брати, і як ми це збираємося контролювати. Так що це дуже важливо. Дякую, друзі, всім, хто є на каналі Василь Кланчук. Так виглядає початок сьогоднішнього дня. Нагадаю, 29 березня на календарях і за вікнами. Це п'ятниця, знову п'ятниця. І якби, тримаючи руку на пульсі, пхаємо далі. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Категорично українська вподобайка, сподіваюся, вже знайшла своє місце впродовж нашої розмови, якщо вам заходить цей формат подачі інформації. І, друзі, дякую дуже за ваші коментарі, дякую за гіперпосилання на це відео, яке ви робите в своїх соціальних мережах. Спасибі патреонам, тримаємося, спасибі спонсорам каналу. Дякую, друзі, за ваше мужнє плече, дружнє плече. Ну, хоча там є і тендітні плечі, але все одно мужні, бо ми українці. Спасибі вам величезне. В описі до цього відео є відповідно все посилання. І, ну, якщо є можливості і бажання, то радий буду спілкуватися і відчувати вашу підтримку. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, ми пхаємо. Як можемо, як вміємо, як знаємо, з великою подякою і гордістю за наших героїв, хлопців і дівчат, наші Збройні Сили України пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтесь, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!